Мир вам, брати та сестри. Війна в Україні внесла свої корективи в життя суспільства, українського народу, ну і певно в життя церкви, в служіння церкви. З перших днів війни Українська церква християн віри Євангельської, зокрема церква на Рівненщині, активно взялася, включилася в працю, яка сьогодні вкрай необхідна. Певно, не тільки Рівненщиною, церквами інших обласних об'єднань, та й на загал Українською церквою християн віри Євангельської ми включилися в працю. Саме на Рівненщині був створений такий координаційний центр, в який війшли молоді прогресивні люди. В різних напрямках були задіяні, їм була довірена праця. Цей координаційний центр був створений для того, щоб ми могли координувати, планувати роботу церков, роботу місій, співпрацю між церквами, місіями та спонсорами за кордону в напрямках служіння, а саме перевезення переселенців, людей, які залишали свої доми, свої місцевості і рухалися в напрямку, де є тихіше, де є мирніше, і, зокрема, до Європи. Прийняття переселенців, поселення переселенців, утримання, забезпечення харчуванням та засобами, першими необхідними засобами для їх і їхніх діток. Слідуюча річ, де активно служать церкви, і саме координаційна рада працює над тим, щоб координувати збір продуктів, речей першої необхідності для допомоги людям, які потребують. Також Координаційна рада планує напрямки логістики, транспорту, планує закупівлю медицини та переміщення її в ті зони, в ті території, де необхідна медицина на сьогодні. Тому в цьому напрямку якраз працює Координаційна рада, поєднуючи, координуючи роботу церков. За цей період війни, цих непростих переживань в українському суспільстві, сотні тонн, сотні машин, багатотонажних, малотонажних, було направлено продуктів до Києва, центральну та східну Україну, направлена медицина, як я говорив. Для цієї роботи потрібно було закупити велику кількість палива. І все це ми робимо в міру можливостей. Працюючи, роблячи цю працю, ми вдячні всім спонсорам, які участвують, які фінансують наші проекти, нашу роботу, допомагають в цій діяльності. Зокрема, і нашим братям, сестрам за кордоном в Америці, в Європі. Спільно разом ми робимо цю працю. Надалі, певно, не хочемо зупинятись, розуміємо, що реалії сьогодення є такими, що ми маємо можливості підсилити свою працю, і нам потрібна допомога і підтримка тих людей, з якими ми донині працювали, наших братів, сестер, друзів, спонсорів за кордоном. Тому раді будемо продовжувати цю працю. Ми потрібні один одному, ми разом з вами можемо багато зробити, більше зробити. Тому вдячний Богу всім за працю і просимо і молимо, щоб надалі якомога більше людям послужити, допомогти. І ці злі часи, вони зупинились, і ми могли продовжувати відбудовувати Україну своїм ресурсом, своїми можливостями спільно, разом з усіма вами. Дякуємо щиро, благословінь, будьте благословені.